Греція має намір оновити свій авіапарк шляхом придбання винищувачів F-35 та продажу старих літаків, включаючи 32 винищувачі F-16. Паралельно з придбанням 20 F-35 та модернізацією F-16 Block 52 до модифікації Viper, Греція розглядає можливість закупівлі додаткових французьких винищувачів Rafale. У зв'язку з цим, оборонне відомство країни оголосило про плани продажу своїх старих літаків, таких як F-16 Block 30, Mirage 2005 та навіть F-4 Phantom. Загалом, планується продати 108 винищувачів, включаючи 32 F-16 CD Block 30, 14 Mirage 2000, 5 MK-2 та 33 F-4 і Pi 2000. Очікується, що від їхнього продажу країна отримає 2,5 мільярда євро. Проте, оцінки можуть виявитись перебільшеними. Знайти покупців для F-4 Phantom буде складно, оскільки ці літаки застарілі та використовуються лише кількома країнами. Щодо Mirage 2005, інтерес можуть проявити Індія та інші країни, що експлуатують аналогічні винищувачі. Щодо F-16, вважається, що Україна може бути зацікавлена в їхній купівлі або отриманні шляхом іншої угоди. F-16 Block 30 були обрані Грецією для заміни F-5 а ще у 1989 році. Проте, після довгих переговорів, остаточна вартість програми склала 660 мільйонів доларів, а спільне виробництво коштувало 240 мільйонів доларів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!